Переможці передплатної акції у нас визначені такі. Сковородка. Я вважаю, що це одне із найголовніших таких знарядь на кухні у жінки. І як завжди, сковородка вже така старенька, ти її любиш і на нову завжди грошей не вистачає. Тому ми, як жінки, ми вирішили, що обов'язково придбаємо сковородку. І Московченко Зінаїда Федорівна отримує нашу сковородку. Володя, будь ласка, Володя, Артемчик перший, давай. А ну, Тьома, ти хоч сюди глянь. І ви підніміть зі неї. А, класно, зимно. Хоч і електричество тягне, але ми вирішили, все рівно воно час нам економить. Тому, будь ласка, Володя, вручаємо чайник. А чайник у нас Бученко Ганна Васильівна. Да, будь ласка, Ганна Васильівна. Вітаємо вас. Да, спасибі. І вам спасибі. Так, і в нас є електрична праска. Да. Будь ласка, електричну праску у нас отримує Стежка Валентина Вікторівна. Це я. Да, будь ласка, так. Ну і найголовніший приз. Я сподіваюся, що у нас передплата, яка буде в слідуючому півріччі, вона буде більш активна, більш масова, і ми зробимо головний приз ще більший. Ми хотіли телевізор, приміряли до своїх коштів і вирішили, що найголовніший приз на той, який ми можемо зараз сподіватися і виділити кошти, це мікрохвильова пічка. Тому, будь ласка, мікрохвильова піч у нас виграла Щербенко Алла Іванівна. Сьогодні прийшов її чоловік, я сподіваюся, що газета і впевнена в родину. І тому, будь ласка, вже ж, Віталій Вікторович, можливо, ви вручите мікрохвильову пічечку. Знімаєте? Тоді, будь ласка, да. У двох хлопців. Да, да. Ми тоді трішечки вам її більше упакуємо, щоб було зручніше нести. Дай Бог, щоб вона вам знадобилася. Тримайте. Берегите спасибо. Ну, вы же держите, потому что... Не, ну, прикрываю. Подивиться на меня все? Ага. А теперь давайте мы снова разом станемо, чтобы мы разом... Мирного неба, всего самого найкращого. А мы ваши завжди будем. Боже, спасибо вам велике. Мы вас любим и каждого разу... Мы подписываем регулярно, так что... Дай Бог вам здоров'я. Спасибо вам, що ви оцінили наші. Ми обов'язуємося.